Я би хотів розпочати з того, що говорив Микола Савєлєв, справді про назву. Це, як на мене, не зовсім вдале іноземне слово, яке українська влада взяла в обіход. Це локдаун, це справді тюремний вислів. І краще користуватися тим висловом традиційним, офіційним, що є в нормативних документах України. Це все-таки карантинні заходи. Це дуже важливо не для нас, не для журналістів, а для української влади. Наступне. Ми згадаємо, як все починалось. Протягом грудня Кабінет міністрів обіцяв ввести карантинні обмеження, і нам говорили про дати і про умови. Одна із умов – це була добова захворюваність населення. Одні казали 15, потім сказав Степаном 20 тисяч. Вибачте, цього не відбулося. Тобто запланували наперед обмеження карантинні і невідомо з ким радилися. Тому що ми чули заяву міського голови Тернополя і інші, які не розуміли, чому вводять саме в січні оці заходи. Чи підготували населення, видали не всім, до речі, по 8 тисяч гривень. Це взагалі не вирішило самої суті і самої проблеми. Тобто не тільки Міністерство охорони здоров'я, а як на мене цілий уряд не має системи дій. Як нема програми діяльності уряду, так немає людям, українцям не кажуть, до чого бути готовим, як виживати і взагалі коли нас будуть вакцинувати. Бо насправді тішать китайською вакциною і кажуть, що вже в деяких державах, і називають Бразилію і інші, вже нібито проходять дослідження цієї вакцини. А в мене виникає питання, а чому не та вакцина, яку рекомендувала Всесвітня організація охорони здоров'я європейським державам? Ми що, не Європа? То давайте будемо ставити не тільки Степанову, а насамперед прем'єру Шмигалю. І тут, коли українське суспільство відправили в січні місяці на карантинні обмеження, тихенько Шмигаль знайшов час, щоб провести позачергове засідання Кабміну, щоб підняти ціну на електроенергію. Це ні з ким не радилися? Чи, можливо, з кимось радилися? З українцями. Так, я вже не кажу про газ. НКРЄ працює, підняли ціну на воду. До речі, у Львові також на гаряче водопостачання, на тепло НКРЄ встановило підвищені ціни. Питається, з ким радилися? І що це за, як на мене, антиконституційний орган НКРЄ? Я погоджуюсь з колегою пані Кравчук, що 26 числа Верховна Рада почне звіту заслуховуванням, вірніше, пана Шмигаля. А що він нам може сказати? Вони нас тішать, що з лютого за газ будуть платити 6,99. Знаєте, це так маркетинговий хід в магазині. Не 7, а 6,99. А чому не 3,60, як закачали літом газ підземні сховища? А чому не 2 гривні, як український газ, Укргазвидобування? А за січень місяць українці отримують платіжки по 10, по 12. Тобто, як на мене, Шмигаль мав би першим приймати такі рішення, тоді хоча б радитися з Верховною Радою, з головами облдержадміністрації, з міськими головами. Через те отут питання. І на завершення я зрозумів, що президент може все. Якщо президент дав доручення, значить, без його відома Шмигаль підняв ціни, то хай відправить когось відставку, хай понесе хтось покарання. І слава Богу, що ми зрозуміли, що президент може українському народу зменшити тепер ціни на електроенергію. Це в його силах. І дай Боже, щоб глава держави прислухався до українців, які сьогодні не до святкування, а вони дивляться і з острахом очікують чергові платіжки. За газ, бо це тільки платіжки, а наступний крок – енергоносії будуть включені в складову собі вартості кожної продукції. Від хліба, вибачте, і до шкарпеток. От в чому проблема. Я хотів би коротко. Перше, коли нам розказують про ринок газу, що це європейські ціни, то я питаю уряд і президента, а де європейська пенсія? Її піднімуть на 80 гривень мінімальну. І в мене цікавить,
на хлопський розум два питання. У вересні місяці державна компанія «Уктрансгаз» звітувала про рекордні запаси в підземних сховищах, це 28 мільярдів, які були закуплені, увага, за кордоном по 3,60. Де той газ? Його б вистачило для населення. І де приблизно 14 мільярдів кубів газу українського добування, «Укргаздобування», що це є цінність українського народу. Ми всі власники. Але це краще скаже пан Кучеренко. Він є фахівець. Але на хлопський розум два питання. Де той газ? Нам би його вистачило. А вони розказують про ціну на європейських хабах. Та ви подивіться, які європейці отримують середні зарплати і пенсії. Як людям прожити? А погоджуюсь, на 600 мільйонів вони зменшили людям субсидії на цей рік. Більше того, закон про верифікацію зелена більшість проголосувала, що людям будуть рахувати все. За кордону переслали. За бюджет, в якому зменшені. Прошу? Батьківщина голосувала за бюджет, в якому зменшені. Ми тільки голосували при тій умові, що ми їх заставили хоча б медикам трошки підняти і заставили вчителям підняти. Це було дві умови. І, до речі, підтримали місцеві бюджети, щоб залишити в місцевих бюджетах дві складові. Перше – це оренда від «Укрзалізниці» залишається в місцевих бюджетах і так звані на паливно-мастильні матеріали залишаються податки саме в місцевих бюджетах. Я тут з вами погоджуюся, пан Цимбалюк, що нам треба говорити про збільшення зарплат і пенсій, тоді в нас не буде виникати питань з тим, за що люди мають платити. Дисонансом є навіть те, що ми на 30-му році незалежності обговорюємо те, що є генокодом нації, мова. Друге, про закон. Насправді він не є ідеальним, але однозначно краще такий закон, ніж ніякий. І навіть перша, як кажуть, паростки його діяльності є те, що справді не треба кричати в Верховній Раді, щоб вони виступали українською. Вони ламаною, але стараються або взагалі не виступають. Якщо казати про столицю нашої держави, то я помітив останнім рік, коли приходиш в заклади обслуговування, що коли почують, коли ти питаєш українською, хоча б переходять на українську. І я вважаю, що це ознаки цього закону, який підкреслює недосконалий, але межі досконалості немає, і наше завдання все-таки зробити його більш дієвим. Я бажаю мовному омбудсмену все-таки успіху. Те, що є така інституція, це теж перемога. Попереду справді велике випробування, бо вони, як ще сказав пан Микола, вони роблять спроби якось нівелювати дію цього закону. Але тут треба, щоб, дивлячись на те, що державники, які управляють Україною, вони не те, що в побуті не розмовляють, вони не мислять українською. Вони, подивіться, як вони виступають, вони перекладають. Але те, що вже хоча б перекладають, висловлюючись українською, це вже перемога. Попереду слід об'єднати зусилля всіх тих проукраїнських сил і громадянського суспільства, щоб спільно, не через коліно, допомагати тим людям, хто живе в Україні і хоче бути владою, хоче користуватись благами України, все-таки вивчити мову. І це наше спільне завдання. І не проходити в побуті, помимо тих, коли в маршрутках, в інших закладах обслуговування просто викликають або обурюють розмовлянням умисним російської мови. Це завдання всіх. А те, що штрафувати, однозначно штрафувати в той період, коли закон буде цього вимагати. Це завдання всіх. І давайте будемо це виконувати.